уже? Да, конечно. Увага! Ready? Go! Готовится Тинкин Козел. Yeah.
проиграл. Да, проиграл. В цьому поєдинку перемогу отримає спортсмен в червоному кулі. Викликається Пінків Козов. Я все люблю. Вчора грав. Давай зараз. Следующий кто после них? Сейчас кто дополнительный. Кто следующий? Увага! Два раунда по півтори хвилини. Третій додатковий, в разі нічі третій раунд. Спортсмени на площадку, рефери. Yeah.
кидал ему. Судя, еще раз, пожалуйста. Там черный. Затесался. Это какой? Червоный. В цьому поєдинку з рахунком 3-2 перемогу отримає спортсмен в червоному боді. Там все летело просто. Все. Все. Тимків усів третє місце. Тимків Ярослав третє місце. Чемпіонат серед дітей в Україні. Який він зараз? Викликається Талько Шаркоді. За ними Аліїв Ящук. Далі.